Оперативна інформація станом на 12.00 25 березня щодо російського вторгнення. Триває 30-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Противнику не вдалося досягти основних цілей широкомасштабної війни. Блокади Києва і виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Частково ворог досяг успіху зі створення сухопутного коридору між тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим та частиною Донецької області. Тривають заходи поповнення втрат окупаційних військ шляхом формування та відправлення до Білорусі зведених підрозділів зі складу 37-ї ОМСБР «Кяхта», 5-ї ОТБР «Улан-Удэ», 36-ї армії, 38-ї ОМСБР «Екатеринославка», 35-ї армії, 40-ї окремої бригади морської піхоти «Петропавловськ-Камчатський» Тихоокеанського флоту Збройних сил Російської Федерації. На Волинському напрямку противник активних наступальних дій не проводив. Ймовірність залучення Збройних сил Білорусі до агресії проти України оцінюється як висока. На Поліссі противник наступальних дій не проводив, зосереджує зусилля на обстрілах позицій Збройних сил України в районах населених пунктів Нова Буда, Наливайлівка, Озерщина. Здійснює переміщення підрозділів, логістичне забезпечення, намагається закріпитися на захоплених рубежах. В районі Чорнобиля розгорнуто тиловий район, польовий табір угрупування військ Східного військового округу. На Сіверському напрямку окупаційні війська продовжують утримувати раніше захоплені рубежі, намагаються наростити угрупування та блокувати Чернігів. Не припиняють обстрілів інфраструктури міста. Триває повітряна розвідка і застосування безпілотних літальних апаратів. З метою зниження спротиву з боку цивільного населення противником здійснення поширення листівок. Просування у напрямку Броварів успіхів не дало. Окупанти одразу були зупинені, перейшли до оборони та намагаються закріпитися на зайнятих позиціях. На Слобожанському напрямку ворог намагається утримати позиції на підступах до Сум та Харкова. Відновлює втрати у техніці та живій силі. Не припиняє застосовувати авіацію та артилерію для знищення житлових кварталів міст. В районі міста Ізюм противник здійснив спробу прориву оборони наших військ з півдня. В районі Кам'янки зупинений в районі Тихоцького. Триває знищення ворога, що вклинився. На Донецькому напрямку противник продовжує відновлення втрат, перегрупування підрозділів з одночасним застосуванням вогню артилерії та авіації по інфраструктурі мирних міст. Не відмовляється від задуму виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. На Таврійському напрямку на тимчасово зайнятих територіях продовжуються заходи з підготовки до встановлення окупаційної влади, зокрема силами підрозділів Росгвардії. Проведено заходи з ізоляції залізничної станції Херсон. Противник нарощує корабельний склад флоту в акваторії Азовського моря. Зафіксовано прохід Керченською протокою у північного напрямку малого тральщика «Валентин Пикуль», ракетного катера «Набережної Челни» та двох десантних катерів. Угрупування Сил оборони продовжує оборонну операцію, зосереджуючи основні зусилля на недопущенні прориву противника. Боронить державний кордон України, знищує ворога на землі, у повітрі та в морі. Ми сильні разом. Разом переможемо. Слава Україні!